Обмін речовин або метаболізм – це сукупність хімічних і фізичних перетворень речовин і енергії, які проходять в живому організмі і забезпечують його життєдіяльність. Нормальна діяльність організму можлива при безперервному надходженні живильних речовин – це білки, жири, вуглеводи. В травному тракті білки, жири, вуглеводи піддаються як фізичним діям, так і хімічним змінам, які відбуваються під впливом особливих речовин. Перш за все, це ферменти, які містяться в соках травних залоз. Під впливом травних соків живільні речовини розщеплюються на більш прості, які всмоктуються і засвоюються організмом. Є багато схем, які демонструють цикли перетворення білків, жирів, вуглеводів, деякі ми будемо говорити, ну, важливі, звичайно, алгоритми. Принцип або алгоритм метаболізму. Тут йде мова про таке поняття, як живильні елементи, які надходять в організм у вигляді білків, жирів і вуглеводів з їжею. Живильні речовини всмоктуються з травної системи, ферментують і розщеплюються, проникають в кров і лімфу. Далі є таке поняття, як тканинний етап. Це транспорт, перерозподіл і виділення енергії і засвоєння речовин. А також виведення продуктів розпаду обміну речовин, які організм не засвоїв. Відповідно, далі відбувається виділення через легені, потом, сечею та калом відповідно. Ну і загалом, звичайно, можливий такий процес, як порушення обміну речовин. Це вже зміна в одній із стадій метаболізму в катаболізмі або анаболізмі. Катаболізм і або дисиміляція – це процес окислення або диференціації складних елементів до стану простих органічних молекул, які зможуть брати участь в процесі анаболізму або асиміляції. Це синтезування, який характерний з енергозатратністю. Є певні етапи обміну речовин. Перший етап – це травлення. Відповідно, розщеплення в травному каналі складних молекул. Другий етап – це всмоктування в травній системі та надходження в кров поживних речовин. Третій етап – це перебудова у клітинах простих речовин, що надійшли в них складних молекул, необхідних для організму. Наступний етап, четвертий – це розщеплення синтезованих сполук і вивільнення енергії. П'ятий етап – використання енергії АТФ на виконання різних функцій організму і виведення його з нього кінцевих продуктів обмін. В свою чергу, основний обмін дуже важливо кількість енергії, яка необхідна для підтримки нормальних функцій організму при мінімальних процесах обміну речовин. Ці затрати енергії при абсолютному м'язовому спокої, лежачи на ще серце при температурі навколишнього середовища плюс 18 градусів Цельсію. Тобто, ну, як кажуть, поняття основного обміну і нормальна температура у вас повинна бути вже асоціація, це при 18 градусах Цельсію. Для дорослої людини масою 70 кг, величина основного обміну в нормі біля 1700 кілокалорій за добу. Відхилення основного обміну від норми біля плюс-мінус 15% вважається допустимими. Якщо більше, то це вже буде патологічні, відповідно, зміни. Щодо змін основного обміну. Є, звичайно, варіанти підвищення основного обміну і зниження основного обміну. Підвищення у вигляді лихоманки, гіпотиреозу, активація симпатичних нервів, збільшення секреції норадреналіну і адреналіну, підвищення діяльності статевих залоз, гіперсекреція гормону росту, ну і зниження основного обміну – це голодування, зниження функції залоз внутрішньої секреції, особливо це у вигляді гіпотиреозу. Щодо процесів обміну, енергія використовується для життєвих процесів, підтримання дихання, кровообігу, температури тіла, для здійснення скорочень м'язів при русі тіла, виконанні роботи та різних поведінкових реакціях. Ну і, звичайно, внаслідок того, що будуть перетворюватись молекули білків, жирів і вуглеводів в їжі,
Відповідно, будуть молекули тіла людини, тепло утворюватись, вода, ну і вуглекислий газ відповідно. Щодо процесів травлення, тут, як кажуть, один із варіантів, який зараз активно намагається описати в різних форматах, в тому числі в оповіданнях, казках. Можливо, хтось із вас захоче, як кажуть. Я потім напишу посилання там, де можна це послухати. Можливо, хтось із вас захоче написати шлях їжі від ротової порожнини, де вона з чим зустрічається, ці речовини, наприклад, у вигляді залоз слинних, жовчі, підшлункової залози, можна описати як зустріч в певних місцях. Ну і відповідно, сам процес перетравлення їжі в організмі людини на поживні речовини є процесом травлення. Зрозуміло, є певна функція як білків, жирів, вуглеводів, ну і крім того, окремо виділяючи вітамінний обмін. Щодо вітамінів багато різних думок науковців. Ось білки, звичайно, необхідні для росту клітин, жири – джерело енергії організму. Вуглеводи допомагають травленню, але в тому числі також є енергетично важливими. Ну і вітаміни не захищають в деякій мірі організм від хвороб. Вуглеводний обмін – це сукупність процесів споживання, перетворення, новоутворення та утилізації вуглеводів, головним призначенням якого є підтримання постійної концентрації глюкози в крові у межах від 3,9 до 6,1 мілімоль на літр у венозній крові, в капілярній 3,3 5,5 мм на літр. Звертаю увагу, є різниця в венозній і капілярній крові. Це необхідно для нормального функціонування нейронів головного мозку, які за нормальних умов в якості енергетичного субстрату можуть використовувати тільки глюкозу, яку вони не здатні депонувати, відповідно, та утворювати в процесі глюконеогенезу. Загалом, вуглеводний обмін це сукупність хімічних перетворень вуглеводів у процесу біосинтезу та проміжного обміну з утворенням нових сполук із невуглеводних гліконеогенез та перетворенням простих вуглеводів у більш складні. Ну і відповідно важливі моменти в обміні вуглеводів – це енергетична цінність. Відповідно, як ми розуміємо, вуглеводи з їжі під впливом ферментів, мальтази в ротовій порожнині, солодовий цукор глюкоза, фермент амілаза тонка кишка, глюкоза, синтез клітинах тіла і печінки, гліко-калікс, глікоген і розпад з утворенням енергії. В свою чергу, причини порушень вуглеводного обміну – це порушення перетравлення і всмоктування вуглеводів, порушення проміжного метаболізму вуглеводів і порушення процесів нейрогуморальної регуляції вуглеводного обміну. Типові форми порушення вуглеводного обміну – це гіпоглікемія, гіпергликемія, глікогенози, гексоспентозмії або урії і алкалогенози. Вуглеводи при нормальному харчуванні містяться в 3/4 харчового раціону, 50% енергетичних потреб організму, не більше 25 моно- і дисахаридів, решта полісахариди. Щодо моносахаридів, або їх ще називають швидкі цукри, так, є також в певній мірі небезпечним велика кількість саме швидких цукрів у їжі. Надлишок моно- і дисахаридів призводить до ожиріння, розвитку атеросклерозу і провокує маніфестацію цукрового діабету. Вуглеводи не є незамінними речовинами. Це також варто запам'ятати. Полісахариди, такі як крахмалі, глікоген, розщеплюються ферментом амілази до глюкозу та мальтози в ротовій порожнині і тонкій кишці. Дисахариди, сахароза, лактоза, мальтоза розщеплюються в тонкій кишці. Сахарозу розщеплює відповідно сахараза на глюкозу і фруктозу. Ну і далі таку лактозу, як молочний цукор, лактазу на глюкозу, лактозу і так далі. Найбільша кількість проблем виникає з порушенням метаболізму лактози, це 5% в коров'ячому молоці і фруктози.
свою чергу, ці всі процеси в частинах тіла людини відбуваються, і кінцевий варіант – це ліпіди, гліцерин, амінокислоти, пірувата, ТФ та інші монокислоти, моносахариди і полісахариди, їхнє всмоктування в кров в тонкій кишці. Щодо порушень перетравлення та всмоктування лактози, у багатьох дорослих людей пов'язано з віком експресії гену, що кодує лактозу. У 10% дорослих білих європейців і північноамериканців, і 70% арабів, 80% китайців і афроамериканців – це 95%. Спадковий дефіцит лактази або її низька активність призводить до неспроможності кишкового соку дитини розщеплювати молочний цукор, вміст якого у жіночому молоці дорівнює 6-7%. Таке явище називається непереносимості лактози, відповідно, і призводить до вживання молока при вживанні молока до мальабсорбції, яке проявляється диспепсією. Звичайно, крім того, можливий такий варіант, як непереносимість фруктози. Непереносимість фруктози пов'язана з аутосомно-рецесивною спадковою недостатністю. Фруктоза 1-фосфолази, ну і ряд процесів при цьому будуть відбуватися. Загалом важливий, звичайно, вплив інсуліну на захоплення і метаболізм глюкози. Інсулін зв'язується із своїм рецептором, відповідно, внаслідок чого розпочинається каскад активації різних білків. Зокрема, переносник ГЛЮТ4 транслокується до плазматичної мембрани і транспортує глюкозу до цитозолю. Відповідно, розпочинається синтез глікогену, гліколіз та синтез жирних кислот. Молекули глюкози та інших моносахаридів, вони не здатні вільно переходити через ліпідний біслой мембран. Також дуже важливий момент. І клітини тонкої кишки і нефронів на апікальній мембрані містять натрій, залежний контрансфер моносахаридів. Це також дуже важливі такі моменти. Для підтримання постійної концентрації глюкози в крові її надлишок відкладається у вигляді глікогену в печінці та м'язах. Відповідно, глікогенез, такий процес відбувається. І у вигляді ліпідів в адипоцитах ліпогенез. В свою чергу, інсулін – це пептидний гормон, який знижує концентрацію глюкози в крові глюкози і підсилює її утилізацію клітинами за рахунок процесів активації, стимуляції ферментів, стимуляції блокування ферментів, активації натрій калій, фази збільшення синтезу білків і прискорення клітинного росту. Сама, як кажуть, глюкоза і клітини, які попадають через канали глюкози, відповідно, в тілі клітини всередині ядро, і ми бачимо тут канал глюкози і рецептор до інсуліну, це має певну таку структуру, і процеси ці відбуваються завдяки проникненню і дії інсулін до рецепторів інсуліну. Ви бачите, тут певна така характеристика того, що можна проникнути, якщо глюкоза через канали глюкози. Знову ж таки, через канали глюкози відбувається проникнення. А щодо ефектів інсуліну за швидкістю виникнення, тут можуть бути дуже швидкі, це ж декілька секунд, швидкі це в хвилинах, повільні години, і дуже повільні це декілька діб. Дуже швидкі зміняться мембранний транспорт глюкози і іонів, швидкі це декілька хвилин, алосторична активація анаболічних ферментів і гальмування ферментів катаболізму, і повільні це години, індукція синтезу
анаболічних рецепторів і репресія синтезу відповідно ферментів катаболізму. Ну і дуже повільно тут уже йде мова про мітогенну дію. Ось так, наприклад, інсулінові рецептори, білок, який кодується геном інсер, він розташовується людей на короткому плечі 19-ї хромосоми. Певно, таку характеристику має. Біологічні ефекти інсуліна – це гіпоглікемія, анаболічні ефекти і мітогенна дія, перш за все. Про рівень інсуліну в крові можна, відповідно, судити за рівнем С-пептиду. Це утворюється разом із інсуліном при розщепленні проінсуліну. Є таке поняття як контрінсулярні гормони, вони підвищують концентрацію глюкози в крові, але вони є функціональними агоністами інсуліну, оскільки збільшують дифузію глюкози в клітини в умовах дефіциту інсуліну за рахунок підвищення градієнту його концентрації. Ну і відповідно дія глюкагону і катехоламінів, якщо глюкагон активує розщеплення глікогену в печінці, відповідно, активує глюконеогенез, активація ліполізу відбувається, утворення кетонових тіл із жирних кислот в печінці, ну і блокада циклу трикарбонових кислот, пентофосфатний шлях, ліколіз. Ось то катехоламіни стимулюють гліконеогенез і стимулюють ліполіз. Далі, звичайно, важливий, крім того, вплив глюкокортикоїдів, гормонів щитоподібної залози, соматотропного гормону. Ну і порушення вуглеводного обміну має ряд причин. Це порушення переварювання вуглеводів і смоктування в травній системі, що називається синдромом Мальдис-Гестії. Це секреторна недостатність підшлункової залози і мальабсорбції, порушення всмоктування речовин у кишках. Порушення вуглеводної функції печінки – це утворення глікогену. Одна з причин – це порушення катаболізму глюкози в клітинах, порушення енергетичного обміну клітини і порушення нейрогуморальної регуляції вуглеводного обміну відповідно. Щодо патології вуглеводного обміну, вона проявляється переважно гіперглікемією, глюкозурією або гіпоглікемією, тобто підвищеним рівнем, як кажуть, цукру в крові глюкози, так, або пониженим і наявність відповідно в сечі. Гіпоглікемія, зниження рівня глюкози в крові до рівня, який обумовлює появу клінічних симптомів, це нижче 3,8 мілімоль на літр. Основні причини гіпоглікемії, зрозуміло, це голодування, значне фізичне навантаження, ниркова глюкозурія, гіперінсулінемія, тобто доброякісна пухлина, наприклад, в бета-клітинах або передозування інсуліну. Також недостатність продукції контрінсулярних гормонів, патологія печінки і глікогенози. В свою чергу, види гіпоглікемії є фізіологічна і патологічна. Фізіологічна – це важке і тривале фізичне навантаження, у жінок період лактації, ну і розвивається слідом за аліментарною гіперглікемією завдяки компенсаторному викиду кров інсуліну. Ну і патологічна – це передозування інсуліну при лікуванні, аденома острівців клітин підшлункової залози, порушення всмоктування вуглеводів, захворювання печінки і голодування або недостатнє харчування також. І певна класифікація гіпоглікемій. Перш за все, є гіпоглікемія над ще, може бути ендокринною, печінковою, субстратною та з інших причин, це, наприклад, причини аутоімунно-інсулінової гіпоглікемії. В свою чергу, класифікація гіпоглікемія після прийому їжі, тут спонтанна реактивна гіпоглікемія або ідіопатична. Після операції на шлунково-кишковому тракті внаслідок аліментарного синдрому ранні стадії цукрового діабету, діабет дорослих другого типу. Наступний, як кажуть, варіант класифікації гіпоглікемії – це індукована гіпоглікемія,
яка може бути інсулінової гіпоглікемії, гіпоглікемії, що викликається препаратами сульфаніл сечовини, алкогольна гіпоглікемія, спадкове порушення толерантності до глюкози, фруктози, гіпоглікемія після тяжкого фізичного навантаження, втрата глюкози при глюкозурії і гіпоглікемія при злоякісних пухлинах. Глюкозурія – це поява глюкози в сечі, поділяється на діабетичну глюкозурію як наслідок збільшення в крові рівня глюкози при цукровому діабеті понад нирковий поріг. І відповідно ниркова глюкозурія виникає на фоні нормоглікемії при порушенні механізмів реабсорбції глюкози в нирках внаслідок спадкової недостатності або блокади флоридзином натрію глюкозового переносника. Крім того, якщо говорити про гіпергликемію, то збільшення рівня глюкози в плазмі вище 6,6 мілімоль. Метод Хагедорна-Єнсена зустрічається в основному при цукровому діабеті. І тут є види гіпергликемії, як ви розумієте, аліментарна, ендокринна, стресорна і при патології печінки. Ну, при патології печінки тут, звичайно, після прийому їжі. Симптоми гіпоглікемії і симптоми гіперглікемії треба чітко диференціювати. Превентивно, як кажуть, за допомогою режиму харчування, в тому числі слідкувати за цим. Дуже важливий цей момент, звичайно, в лікуванні і профілактиці захворювань у всіх людей. В свою чергу, гіперглікемічна кома – це вже тяжкий наслідок гіпогліп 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 гіпогліп
свідомості, арефлексії, порушення вітальних функцій, відсутність рефлексів на зовнішнє подразнення, відповідно з розладом регуляції життєво важливих функцій організму. Ну і гіпоглікемічній комі передує загальна слабкість, дратівливість, відчуття холоду, посилення потовиділення і трема. Є наслідком порушення енергетичного забезпечення нейронів, тобто гіпоглікемічна кома. Загалом коми при цукровому діабеті є діабетична і гіпоглікемічна. Важливий момент, що є шифр цих ком, знову ж таки, як і кожного захворювання за класифікацією міжнародних хвороб. Критерії діагностики та обсяг допомоги, додаткові заходи медичної допомоги і залежності від того, чи діабетична, чи гіпоглікемічна кома, відповідно, різний формат першої допомоги і госпіталізація, наприклад, реанімаційне відділення при тяжких таких варіантах. Крім того, якщо говорити про цукровий діабет, то це вже хвороба при відсутності лікування проявляється хронічним збільшенням вмісту глюкози в крові, гіперглікемією. Цукровий діабет – це стан хронічної гіперглікемії, обумовлений абсолютною чи відносною інсуліновою недостатністю. У всьому світі понад 5% людей хворіють на цукровий діабет, після 65 – 20%. І, як ви розумієте, ця проблема, в тому числі і в Україні, вона постійно збільшується, відсоток людей, які хворіють. Крім того, є статистика по середньорічній смертності людей з цукровим діабетом. Як ви розумієте, від підвищення рівня глюкози в всьому світі 3,7 мільйонів на рік і 1,5 мільйонів на рік сама причина цукрового діабету як причина в тому числі летальних наслідків. Збільшення, от порівняння, наприклад, 1980 рік – це 108 мільйонів хворих, 2014 рік – 422 мільйони хворих, 43% смертей у віці до 70 років. Також дуже важливий такий момент. Ну, знову ж таки, якщо порівнювати різні роки, тут варто пам'ятати, що
і профілактично, як кажуть, ці дослідження раніше менше проводили, але в той же час був більш виражений характер, наприклад, профілактичних оглядів у різних категорій населення також. От, це також впливає, як кажуть. Звичайно, можливе експериментальне відтворення діабету, тут видалення підшлункової залози, введення дитизону, введення речовин, наприклад, тривале введення гормонів введення гіпофізу, ну і виведення чистих ліній мишей та інших тварин з спадковими на цукровий діабет генетичні моделі. Є певні ознаки та симптоми цукрового діабету. Взагалі, це втрата ваги, сильна втома, невгамовний голод, невгамовна спрага чи стеси чи опускання. Цих три моменти: це поліфагія, полідіпсія і поліурія 3П для цукрового діабету характерна. Поколювання і оніміння кінцівок внаслідок порушеного кровопостачання мікроциркуляторному руслі на дистальних частинах, розмитий зір, рани, що не загоюються, і сеча, як кажуть, приваблює мурах. Ось такий тут симптом написано. Це внаслідок того, що є підвищена концентрація глюкози, в тому числі. Цукровий діабет первинного типу 95%. Переважно генетично передумовлене первинне порушення механізму інсулінової регуляції вуглеводного обміну поділяється на цукровий діабет першого типу, це 10-20%, і цукровий діабет другого типу, це 80%. Інші специфічні типи діабету: діабет вагітних, гестаційний. Якщо говорити про вторинний діабет, запам'ятайте, первинний діабет і вторинний діабет це не одне і те ж саме, що цукровий діабет першого типу і другого типу. Перший, другий тип це первинного діабету. Вторинний діабет це гіперглікемічні синдроми, що виникають при вторинному порушенні механізмів вуглеводного обміну, при хворобах, які первинно не ушкоджують систему інсулінової регуляції, як правило, не мають генетичної передумовленості. Ендокринопатії, порушення кислотно-основного стану, ускладнення медикаментозної терапії, системні аутоімунні процеси, генетичні синдроми, відповідно. Крім того, діабет первинний, спонтанний, інсулінозалежний, інсулінонезалежний, ще така класифікація. Вторинний, абсолютний, відносний. Ну і порушення толерантності до глюкози і діабет вагітних, ну як окремі такі форми, також треба пам'ятати. Загалом цукровий діабет це група обмінних метаболічних захворювань, що характеризується розвитком стійкої гіперглікемії внаслідок абсолютної або відносної недостатності інсуліну. В свою чергу, класифікація цукрового діабету за Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Цукровий діабет першого типу – це імунопосередкований аутоімунний ідіопатичний. Ідіопатичні – відсутні маркери імунної деструкції і немає зв'язку з HLA-генами. Цукровий діабет другого типу з переважанням інсулінорезистентності тканини відносним дефіцитом інсуліну. Інший варіант – це цукровий діабет другого типу з переважанням дефекту секреції інсуліну або без інсулінорезистентності. Щодо гестаційного цукрового діабету, ну або діабету вагітних, так, виникає під час вагітності. Також є по класифікації цукрового діабету за ВОЗ інші специфічні типи діабету. Це варіанти з точно встановленою причиною і механізмом розвитку діабету. В свою чергу, діабет першого типу інсулінозалежний. Він характеризується абсолютною інсуліновою недостатністю, яка виникає в результаті загибелі бета-клітин панкреатичних острівців, розвивається до 30 років. Необхідне лікування інсуліном. Інсулінонезалежний, відповідно, в лікуванні інсулін не використовують, характеризується відсутністю інсулінової. Відносно інсуліновою недостатністю або інсулінорезистентністю, розвивається після 40 років.
свою чергу, якщо говорити про патогенез абсолютної інсулінової недостатності, внаслідок впливу патогенних факторів відбувається відповідно пошкодження бета-клітин підшлункової залози, пригнічення процесів біосинтезу проінсуліну, транспорту проінсуліну до апарату Гольджі, розщеплення проінсуліну до інсуліну, девезикуляції і виділення інсуліну в кров, і везикуляції інсуліну. Ну, як результат, абсолютний гіпоінсулізм. Патогенні фактори, відповідно, ланки патогенезу, контрінсулярні, транспортні, рецепторні, інсуліназа, бета-ліпопротеїдний антагоніст, контрінсулінові гормони, антитіла, як ланок патогенезу контрінсулярних. Якщо говорити про транспорті, тут вже йде мова про фіксацію інсуліну його переносниками в крові. І рецепторні або гіпореактивні – це гіпосенситизація рецепторів клітин до інсуліну і гіперсенситизація рецепторів клітин до відповідно контрінсулярних гормонів. Ну і це призводить до відносного гіпоінсулізму. Цукровий діабет першого типу – генетична дисфункція або частіше генетично передумовлена аутоімунна деструкція бета-клітин острівців Лангенгарса, що виникає після провокуючої дії зовнішніх факторів або спонтанно з розвитком абсолютної інсулінової недостатності, переважно в юнацькому віці. Синоніми – дитячий, юнацький і інсулінозалежний або діабет худих. Етіологія – важливі екзогенні фактори, віруси, хімічні діабетогени. Ну і найбільший внесок в генетичну схильність до діабету першого типу вносить регіон генів відповідно в короткому плечі 6-ї хромосоми між локусами DR і BF. От. Крім того, звичайно, є стадії цукрового діабету першого типу, стадія генетичної схильності, латентний період. Стадія провокуючої дії може тривати 1-2 дні. Аутоімунні ураження бета-клітин від 2-3 місяців до 3-4 років. Стадія латентного діабету, клінічних симптомів немає, але при навантаженні глюкозою виявляється відповідно інтолерантність до неї, так? І по тривалості дорівнює третій стадії. В свою чергу стадія явного діабету або вираженого діабету, так, клініка цукрового діабету – це гіперглікемія, глікозурія, поліурія, полідипсія, кетонемія. Ну і для людини цей період має різкий початок, згодом з'являються ознаки мікроангіопатії. В основі патогенезу цукрового діабету лежать абсолютна інсулінова недостатність і порушення паракринової взаємодії між клітинами острівців Лангенгарса. Острівці Лангенгарса за нормальних умов складаються з бета-А і Д-клітин. Ну, відповідно, 70% інсулін бета-клітини, як ви розумієте. В свою чергу глюкагон стимулює утворення та секрецію інсуліну та соматостатину. Далі порушення обміну речовин при діабеті першого типу та їх механізмі. Тут уже процес відбувається в гепатоцитах, в печінці. Відповідно, без інсуліну порушується транслокація, без інсуліну блокується ліпогенез. Ну, важливий такий момент, як кетоацидотична кома. Це небезпечне гостре ускладнення відповідно цукрового діабету першого типу. Звичайно, важливий момент – це лікування інсуліном. Тут є небезпека набухання клітин мозку, оскільки може виникнути гіпоосмія позаклітинної рідини при переході глюкози в клітини під впливом інсуліну. Це дуже часто є основною причиною смерті при діабетичних кето- та лактацидозах. Коми, крім того, при цукровому діабеті, відповідно, діабетична, кетонемічна, гіперосмолярна, лакцидемічна і гіпоглікемічна. Ну, своєю характеристикою для кожного варіанту.
Діабет може призвести до багатьох ускладнень і збільшити ризик передчасної смерті. Основні ризики – це інсульт, сліпота, серцевий напад, ниркова недостатність і ампутація, знову ж таки, внаслідок порушення мікроциркуляції і варіанти з некротизування певних ділянок. Щодо гіпоглікемії, це стан, при якому концентрація глюкози в крові становить менше 2,75 мілімоль на літр. Ну і види гіпоглікемії, в свою чергу, фізіологічна і патологічна. Щодо патологічної, тут передозування інсуліном при лікуванні, аденома острівців клітин підшлункової залози, порушення всмоктування вуглеводів, захворювання печінки, голодування або недостатнє харчування. Гіперглікемія – це підвищення концентрації глюкози в крові вище 5,5 мм на літр. Види гіперглікемії – аліментарна, нейрогенна і гормональна. Відповідно, нейрогенна або емоційне збудження, стрес, біль, ефірний наркоз дуже зараз таки часто використовується digital detox. Так? Це є елементом зниження стресу в деякій мірі. Багато людей зараз це використовують. Спробуйте і ви. Ну і цукровий діабет другого типу, діабет зазвичай дорослих, обумовлений первинною інсулінорезистентністю або зниженою чутливістю бета-клітин до глюкози. В свою чергу, він викликає відносно інсулінову недостатність, тобто гіперглікемію на фоні гіперінсулінемії, синоніми діабет старих, діабет товстих, інсулінонезалежний. От, хотілося б вашу думку, можете прокоментувати, діабет товстих, якби ви більш коректно сформували назву цього діабету, можете написати. Щодо етіології, в основі діабету другого типу це лежить первинна інсулінорезистентність або знижена чутливістю бекклітин до глюкози, що викликає відносно інсулінову недостатність, яка у більшості випадків має спадкову природу. Ну і серед механізмів діабету другого типу головним є рецепторні, посторецепторні. Крім того, звичайно, пререцепторні панкреатичні і позапанкреатичні. Крім того, ну, певна характеристика тих моментів, які відбуваються схематично, також можна знайти. Гіперглікемічна або гіперосмолярна кома, вона характерна саме для інсулінонезалежного діабету. Лікований гемоглобін, важливе таке поняття, це біохімічний показник крові, що відображає середній міст цукру в крові за тривалий період до 3 місяців, на відміну від вимірювання глюкози крові, яке дає уявлення про рівень глюкози крові тільки на момент дослідження. Запам'ятайте це також, будь ласка. Лікований гемоглобін відображає відсоток гемоглобіну крові, що необоротно з'єднаний з молекулами глюкози. От і позначається гемоглобін А1С. Мітогенний вплив гіперінсулінемії на фібробласти, макрофаги та гладкомязові клітини, стінки судин на фоні гіперхолестеринемії, гіперліпідемії, лікарювання білків плазми. Активація агрегації тромбоцитів призводить до прискореного розвитку атеросклерозу, що проявляється макроангіопатіями. Ну, відповідно, виникає ішемічна хвороба серця, порушення мозкового кровообігу та облітеруючий, відповідно, атеросклероз артерії нижніх кінцівок, який веде, як ви розумієте, до ішемії та некрозу. Часто хворі такі пацієнти помирають від інфаркту міокарда та інсульту. З приводу хворих, ми вже не раз підкреслювали з вами, що більш прийнятне, як кажуть, формулювання як пацієнт з певним діагнозом. От і важливий момент, коли пацієнт з певним діагнозом
після прийому і відповідного лікування, він стає людиною без цієї хвороби, якщо це можливо, так? Найкращий варіант, як кажуть, маніфестації хвороби. Пізні хронічні ускладнення – це ураження стопи, довго не загоєні рани, які ми вже підкреслили, так? Крім того, ураження сітківки, відповідно, нирки, порушення іннервації внаслідок порушення мікроциркуляції на кінцівках. От ще, як кажуть, один із таких важливих моментів – це МОДІ діабет. Це форми цукрового діабету за аутосомно домінантною формою спадкування, які пов'язані з мутацією певних генів, що відповідальні за обмін глюкози. От є 9 форм, найбільш поширені друга та третя. Щодо вторинного діабету, вторинний діабет є признаком інших захворювань, ураження кишенкової залози, ендокринопатії, підвищення рівня контрінсулярних гормонів, онкозахворювання. Ось цукровий діабет вторинний – це внаслідок певних захворювань. Ще раз підкреслюю, первинний є першого та другого типу, та в первинному ще, крім того, гестаційний, неонатальний і МОДІ діабет. Інсулінонезалежний цукровий діабет. Тут важливий момент, що серед ускладнень інсулінонезалежного цукрового діабету особливе місце посідає макроангіопатія, ураження великих артерій. Вона спостерігається при обох типах цукрового діабету, але особливо тяжко є при інсулінонезалежному цукровому діабеті. Це до 60% летальних наслідків. Ось і класифікація мікроангіопатії включає хронічну ішемічну хворобу серця, порушення мозкового кровообігу, облітеруючий атеросклероз, прискорений атерогенез, зниження рівня ліпопротеїнів високої щільності, пришвидшення стероїдогенезу і підвищення концентрації атерогенного ліпопротеїду, який стимулює тромбогенез. Ну і швидкий розвиток гіпертензії, відповідно, через затримку натрію в організмі і порушення функції нирок. Інсулінорезистентність – це стан, за якого для запобігання гіперглікемії та кетоацидозу необхідно понад 20 мілімолів інсуліну на добу. Більш коректною клінічною ознакою інсулінорезистентності є кількість інсуліну, необхідного для утилізації 1 моля екзогенної глюкози, і відповідно за локалізацією дефекту, що зумовлює інсулінорезистентність, є його форми. Це прорецепторна, рецепторна, пострецепторна і комбінована, найчастіше зустрічається. Крім того, є таке поняття, як ліпоатрофічний діабет, синдроми при інсулінорезистентності важливі. Варто підкреслити, що відповідно є синдром Альстрема, синдром Вернера і талесемія. Крім того, варто згадати про таке захворювання, як подагра, в основі якого лежить накопичення в організмі сечової вже кислоти, гіперурикемія, які є кінцевими продуктами обміну поринових основ нуклеїнових кислот. В свою чергу, в сучасному світі на подагру страждає біля 1% населення, з них 95 чоловіки. Там різна етіологія, але знову ж таки клінічні прояви – це рецидиви, гострі напади моноартриту з набрядком, почервонінням, болісним і виразним болем. Зазвичай це суглоб стопи. Ось також важливий. Ось, крім того, щодо глікогенозів, важливий тип глікогенозу, і, як ви бачите, тут певний дефект ферменту буде відбуватись. Ну і взагалі надлишкове накопичення глікогену в клітинах, що призводить до порушення життєдіяльності організму. Порушень білкового і жирового обміну. Тут, звичайно, важливий момент щодо обміну білків. Це білки, високомолекулярні сполуки, які побудовані з амінокислот.
функції білків: структурна, каталітична, захисна, транспортна, передача спадкової інформації, регуляторна, енергетична, ну і добова потреба 100-120 грам. Білки або протеїни – це високомолекулярні азотомісні органічні речовини. Всі процеси синтезу та перетворення білків, амінокислот чи інших сполук, які пов'язані з ними, називаються білковим обміном. Білки займають центральне місце в метаболізмі організму людини. Обмін білків, як ви розумієте, завдяки ферментів пепсину в шлюнку, трипсин у тонкій кишці, переходять від піднопептиди до амінокислот. Далі через синтез в клітинах організму утворюється міозин, казеїн та інші. І далі розпад утворення з утворенням енергії відповідно. Ну і перетворення білків в організмі і регуляція білкового обміну. Тут якраз такі моменти, які можна використати для покращення цих схем на формування нових. Крім того, важлива добова потреба, як ми вже сказали, це 100-120 грам. Потреба організму дорослої людини у вуглеводах 350-500, у жирах 100 грам на добу, ну і відповідно є депо речовин. Важливий азотистий баланс, як позитивний, так і негативний. Важлива азотиста рівновага. Головний показник білкового обміну – це азотистий баланс, азотиста рівновага. Ну і загалом азотистий баланс – це співвідношення кількості азоту, який надійшов протягом доби з їжею, і азоту, виведеного за добу із організму, із сечею, калом, потом, в результаті розпаду білка. Азотна рівновага, позитивний азотистий баланс, негативний азотистий баланс. В свою чергу, негативний азотистий баланс – це коли кількість азоту, що вийде з організму, перевищує кількість азоту, що надійшов. Ну і типові таке поняття, як патологія білкового обміну – це відповідно патологія невідповідності процесів синтезу і розпаду білків. Основна патологія білкового обміну – тут загальна білкова недостатність, яка характеризується негативним азотистим балансом, поряд із можливістю розвитку цієї загальної форми, порушення білкового обміну. Таке ж порушення може мати місце і щодо окремих видів білків. Ну і типові форми порушення білкового обміну, то порушення надходження білка до організму, порушення розщеплення білка в шлунково-кишковому тракті, порушення трансмембранного перенесення амінокислот і розлад метаболізму амінокислот, а також порушення місту білків в плазмі крові, розлади кінцевих етапів катаболізму білка. Типові порушення вмісту білків у плазмі крові: гіперпротеїнемії і гіпопротеїнемії, а також парапротеїнемії. Кваші-аркор, як недостатність білкового харчування, викликає відповідно таке захворювання, яке в Центральній Африці називається кваші-аркор, що в перекладі означає «золотий або червоний хлопчик». Крім того, в інших країнах за схожих симптомів називають цю патологію порушення. Щодо порушення перетравлення білків у шлунку, найчастіше зустрічаються патологічні зміни кислотності шлункового соку, підвищена, знижена, повна відсутність соляної кислоти пепсину, анаситність шлункового соку. Відповідно, вимірюють pH. Диспротеінози, накопичення в клітинах, в міжклітинному просторі змінених продуктів обміну речовин, амілоїдоз, рогова дистрофія, гіаліноз. Ну і знову ж таки, амілоїд – це група білків, які структурно взаємодіють між собою, і амілоїдоз – це порушення об'єднання за принципом відкладання подібного до побудованих білкових комплексів. В свою чергу, ААА-компонент є унікальним білком неімуноглобулінової природи, характерний для вторинного реактивного амілоїдозу, який утворює системні захворювання, такі як ревматоїдний артрит, дерматоміозит, склеродермія і загальні аутоімунні хвороби шлунково-кишкового тракту, а також хронічні інфекції шкіри.
Амілоїдоз при випадкових захворюваннях до складу амілоїду входить мутантна форма транстерину і накопичення загалом бета-амілоїду в мозку інколи називають старечим мозковим амілоїдозом, що часто призводить до пов'язує із пріоновою інфекцією. В свою чергу гіаліноз або гіаліноз – це склоподібний накопичення в сполучній тканині, включаючи строму органів і стінки судин будь-якого неамілоїдного білкового напівпрозорого гомогенного щільного езінофільного матеріалу. Ну і може утворюватись, супроводжуватись утворенням гепатоцитах при алкогольній гепатопатії, агрегація проміжних філаментів цитоскелету, так зване тільце Меллорі, тільце Русселя в плазматичних клітинах, це агрегати ферментів антитіл, гелійної краплі в клітинах епітелію канальців при інтенсивній реабсорбції білків із первинної сечі, і характерні гліальні краплі в різних клітинах при везикулярному стоматиті, цитомегаловірусній інфекції. Щодо рогової дистрофії, вона полягає в надлишковому утворенні кератину при прискоренні клітинного циклу. Відповідно, та апоптичній загибелі відповідно кератиноцитів епідермісу. Зміни вмісту амінокислот у крові, тут йде мова про гіпоаміноцидемію і гіпер відповідно аміноацидемію. Ну і зміни супроводжуються захворюванням внутрішніх органів і спадковими хворобами обміну відповідно гіпераміно ацидурія, основою розвитку якої є підвищення виведення із сечею амінокислот, що є результатом порушення тканинного обміну амінокислот або їхнього транспорту на рівні плазматичних мембран ниркових канальців. Ну, тут є декілька груп: переднеркова, неркова, гіпераміноацидурія, в свою чергу. Крім того, гіпераміноацидурія може бути мішаною, вторинною, нирковою. Якщо згадати про фенілкетонурію, тут уже ще називається хвороба Фелінга або фенілпіровиноградна олігофренія, то вже спадкове захворювання з прогресуючою недоумкуватістю та відставанням фізичного розвитку, відсутність ферменту фенілаланін-4-монооксигенази, блокує перетворення фендотир. Тирозиноз, спадкова тирозинемія, спадкове захворювання спричинене порушенням обміну тирозину. Ну і відповідно ознаки цироз печінки, дегенерація ниркових канальців, дистрофія острівцевих апарату підшлункової залози, рахітні зміни кісток, зниження концентрації глюкози в крові, підвищення активності лужної фосфатази. Альбінізм через дефекти у залежної тирозинази меланобластів, яка перетворює тирозин на 3,4-діоксифелалін, далі меланін. Відповідно, альбінози мають таку білу шкіру і волосся, червонуваті очі, погано бачать вдень. Внаслідок родопсин розпадається, прискорено хворіють на фотодерматит. От, ну і певна така інша характеристика присутня. Цистіноз, хвороба Альдер-Гальдена, цистиновий діабет, що називається, спадкова хвороба накопичення в основному цис у клітинах різних тканин. В свою чергу, якщо згадати таке поняття, як гістидинемія, то хвороба порушення обміну гістидину як наслідок дефіциту гістидази, яка, каталізуючи реакцію елімінації NH3, перетворює гістидин на уроканінову кислоту. Ну, як результат, прояви відставання розумового розвитку, неврологічні симптоми, відставання фізичного розвитку, відсутність у поті уроканінової кислоти забезпечує високу чутливість шкіри до ультрафіолету. Циста
Тіонурія, дибаз, камінацидурія, малабсорбція також характерні відповідно прояви. Ну, крім того, є синдром Оува, синдром Фанконі, порушення композиції білків плазми крові. До диспротеїнемії відносять гіперпротеїнемії, гіпопротеїнемії і парапротеїнемії. Це поява в плазмі білків, які в нормі відсутні. Гіпер – це білків плазмі 150-160 грам з переважанням глобулінів. Прикладом хвороб є ознаки множинна мієлома і макроглобулінемія Вальденстрема. Гіперпротеїнемія, відповідно, є первинною альбумінемія, агамоглобулінемія і простий варіабельний імунодефіцит. Ну і певні етіологічні фактори тваринних гіпопротеїнемій – це харчова недостатність, порушення всмоктання амінокислот, печінкова недостатність, некишкові втрати білків. Парапротеїнемії, етіологія їх пов'язана здебільшого з неопластичними клональними проліфераціями монтантних ліній, плазматичних клітин, характерна мієломна хвороба, плазмоцитоїдна лімфоцитарна лімфома, порушення кінцевих етапів обміну, тут уже патологічні стани, продукційна гіперазотемія і ретенційна гіперазотемія. Ну і, звичайно, наявні і побічні дії вживання протеїнів. Ви знаєте, білки, які використовують як протеїни швидкого всмоктування, наприклад, ті, хто займається бодібілдингом, так? Крім того, можуть призвести до розладів шлунка, ерозії шлунка, гастриту, захворювань щитоподібної залози, алергії, проблеми з нирками. Ну і на завершення частково також інформація про обмін або метаболізм ліпідів. Це багатоступеневий процес, який складається з процесів травлення в харчовому тракті, всмоктування, транспортування в тканинах організму, внутрішньоклітинного окислення і біосинтезу. Основні шляхи внутрішньоклітинного метаболізму ліпідів – це через гідроліз нейтральних жирів до жирних кислот та гліцеролу, ліполіз відповідно, окислення та біосинтез жирних кислот, біосинтез триацилгліцеролів та складних ліпідів і біосинтез холестерину на його перетворення в біологічно активні стероїди. Жири їжі внаслідок ферментів ліпази 12-палої кишці, далі гліцерин та жирні кислоти, дія фермента ліпази в тонкій кишці, гліцерин і жирні кислоти, синтез в клітинах організму, утворюються ліпоїди і розпад з утворенням енергії відповідно. Жири – це складні ефіри трьохатомного спирту, гліцерину і різноманітних жирних кислот. Ось в клітинах жири розкладаються до води та кислого газу з вивільненням енергії. Ну і при розпаді та окисленні 1 граму жиру звільняється 39 кілоджоулів енергії. Це дорівнює 164 кілокалоріям. Неоднорідні в хімічному відношенні сполуки внаслідок обміну жирів утворюються прості ліпіди, це нейтральні жири, основна маса організму та віск, стероїди, холестерин і складні ліпіди, це фосфоліпіди і гліколіпіди. Функції жирів, перш за все, як ми вже сказали, утворення ендогенної води. Джерело ендогенної води, і тут 107 мл води утворюється при окисленні 100 грам жирів. Крім того, функції пластичного, терморегуляційна, захисна, енергетична, добова потреба 70-80, у деяких варіантах пишуть 100 грам. Порушення обміну жирів. Тут уже йде мова про патологічні зміни в обміні жирів можуть виникати на різних його етапах при порушенні процесів перетравлення, всмоктування, транспорту, окислення жирів в тканинах, проміжного жирового обміну, обміну жиру в жировій тканині, надлишкове недостатнє його утворення і відкладення.
свою чергу, порушення обміну жирів, типові форми порушень, це в залежності від рівня порушення обміну ліпідів, розлади перетравлення і всмоктування, порушення трансмембрального перенесення, розлади метаболізму ліпідів в клітинах. Ну і в залежності від клітинних проявів, діслепопротеїнемія, ліпопродистрофія, атеросклероз, виснаження, ожиріння. Ну і як результат ліпідози. Важливо, звичайно, нейрогенні механізми ожиріння. Він є центрогенний і гіпоталамічний. Як ви розумієте, як результат ожиріння, але при центрогенному йдуть розлади психіки, постійне непереборне прагнення до прийому їжі, прийом їжі, відповідно, активація систем формування почуттів задоволення і комфорту, отримання задоволення від з'їденої їжі та процесу їжі. Це періодично ще й повторюється, збільшується кількість прийому їжі і, як наслідок ожиріння, внаслідок надмірної кількості цього. Гіпоталамічні, тут іде вже пошкоджений нейронів гіпоталамусу, підвищення синтезу та секреції нейромедіатора пептиду Y, стимуляція почуття голоду, підвищення апетиту, плюс гіпосинтезація нейронів гіпоталамусу до інгібіторів синтезу пептиду Y, лептину та інших. Ну і прийом надлишку їжі як результат. Ендокринні механізми ожиріння. Тут йде мова про лептиновий, відповідно, гіпотиреоїдний, наднірковий і інсуліновий. Також важливі такі моменти для розуміння того, що може призвести до ожиріння відповідно. Ну і основні ланки гіпоталамічного механізму виснаження і кахексії – це зниження і припинення синтезу пептиду Y нейронами гіпоталамусу, припинення транс- і парагіпофізарної активації ендокринних залоз, зниження ефективної відповідно реакції метаболізму і гальмування процесу накопичення жиру в адипоцитах. Також прогресуюче зменшення маси тіла. Гіперліпопротеїдемії. Є, ви бачите, 5 типів. Відповідно, перший тип індукована жирами ліпемія, другий тип гіперальфа-ліпопротеїдемія, дисбета-ліпопротеїдемія, гіперреальфа-ліпопротеїдемія і гіперхіломікронемія. В свою чергу, дуже важливо такий момент, як жирова інфільтрація. Якщо жир, який поступає в клітини, не розщеплюється, не окислюється, не виводиться з неї, це свідчить про жирову інфільтрацію. І тут варто, якщо говорити про печінку, ось схематично показано як таке поняття, як жирова хвороба. Як ви бачите, далі може бути розвиток фіброзу і, як варіант, далі поступово утворення цирозу. Ожиріння – це взагалом схильність організму до надмірного збільшення маси тіла під впливом певних умов. Ви розумієте, наскільки, як кажуть, це важко для організму мати надмірну масу тіла для суглобів, для серця, для того, щоб забезпечувати. Тут важливе таке поняття, як взагалі індекс маси тіла. От я дуже сподіваюся, що завдяки тому, що ви врахуєте кількість, якість харчування, ви зможете підкреслити той, як кажуть, момент, що від того, що, де, коли, як, з ким ви живете і, відповідно, їсте, залежить сам стиль вашого